Вплив карантину на креативні індустрії продовжує досліджувати Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Для цього розробили опитування для бізнесу в галузі культури, туризму та інших тематичних напрямків. Анкета має вивчити потреби бізнесу в умовах протиепідемічних обмежень, оцінити масштаби та категорії збитків, а також знайти ефективні інструменти фінансової підтримки. Заступниця голови комітету Євгенія Кравчук за Значила, взяти участь в опитуванні можна до 30 квітня 2020 року, включно. Посилання на анкету можна знайти на сторінці Євгенії Кравчук у мережі Фейсбук. Адресу ви бачите зараз на своїх екранах. Депутатка підкреслила, опитування анонімне, але дані, які надаватимуть респонденти, мають бути достовірними і не передаватися третім особам. Нагадаю, комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради подав на реєстрацію пакет законопроєктів для економічної підтримки культури та креативних індустрій на період карантину. Документи пропонують ввести податкові пільги, зменшити орендну платню за майно та землю, зменшити ПДВ на комунальні послуги.